Загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів школа у Кутківцях була далеко не завжди. Богдан Левків прийшов у неї першачком 55 років тому. Вона тоді називалася семирічна кутковецька школа, потім перейшла, закінчив вже початкову школу, 4 класи пройшло тут життя, і далі всіх нас перевели в Тернопільську школу восьмирічну номер 9, де зараз наша національна альма-матер з економіки і фінансів. Приміщення школи, частину якого і досі складає теперше, де діти навчали ще у позаминулому столітті, із часом розбудували. Та великою за розміром і зовні схожою на міську школу Кутковецька ніколи не була. Я прийшла в 71-му році. Ой, не в таку школу, як зараз. Коли мені дали направлення, я йшла сюди. Я думала, в будинок культури, що це школа. А мені кажуть, ні, йдіть наліво і прямо. Якби не вивіска на тій школі, то я б зовсім не думала, що це школа. Була просто хата, сільська хата. І добудови я не бачила, тому що збоку була величезна верба, яка заступала це. Коли я зайшла в коридор, трошки мені розвиднілося, побачила довгий коридор, а не короткий. Зрештою, ще за радянських часів постало питання про зведення у Кутківцях нового приміщення школи. Досить мало було місця для середньої школи. І питання номер один стояло будівництво нового приміщення, нової школи. І буквально за рік, вже в грудні 1991 року, був проект нової школи. Вже в 1993 році з лютого місяця розпочалось будівництво нової школи. Разом з тим будинок для вчителів. А через 2 роки, в 95-му році, будівництво припинилося, яке триває до сьогоднішнього дня вже 19 років. Попри демографічні перепади у незалежній Україні, потреба у новій школі для мікрорайону Кутківці гострою залишається і досі. Недостатня кількість класних кімнат і відсутній актовий зал, спортивний зал. Тому є потреба в будівництві нової школи. Справа в тому, що новобудови – це район, мікрорайон Золотогірської вулиці, там більша частина дітей доїжджають в місто на навчання. В зв'язку з тим, що відсутні дороги, погано добиратися сюди. Згідно вивчених даних, 500 дітей, якщо не більше, доїжджають з сторони Золотогірської, доїжджають в місто. Наша школа на сьогоднішній день нараховує 136 учнів, і тому є потреба тих 500, і наші діти, це було б якраз комплект нового збудованої школи. Випускники цієї школи, які свого часу були і є зараз у владі, запевняють, що для завершення будівництва школи у Кутківцях робили все, що могли. Та все впиралося у відсутність фінансування. Все, що ми могли, ми включали навіть в програму угоду між областю і Кабінетом міністрів добудову нашої цієї школи нової. Я вірю в те, все ж таки, що держава повернеться до освіти, де все ж таки ті кошти вишукуються, тому що школа є збудована, накрита, гарна, сучасна, нова. А тим часом тут бережно ставляться до своєї, хоч і старенької, та рідної школи. І учні, і вчителі, і батьки, і випускники стверджують, що іншої такої школи в Тернополі нема. Кутківці невеликі, всі один одного знають. Цю школу закінчували ще бабусі і дідусі нинішніх учнів. І так атмосфера тут справді родинна. Тому й не дивно, що чимало випускників цієї школи згодом одружились. Забути цю унікальну атмосферу затишку і добра неможливо, кажуть випускники 25-ї школи. Було дуже весело, були дружні, до сих пір зустрічаємося, до сих пір дружимо. Ну, самі найкращі спогади про школу. Просто коли вчишся в школі, воно думається, що це хочеш бути старшим. А коли вже, як кажуть, покинув цю школу, то хочеться завжди до неї повертатися. Дуже приємний, гарний колектив, відзивчі батьки. Тут особливий мікроклімат. Тому що ми що не робимо, ми завжди разом з громадою. Про особливе тепло 25-ї школи кажуть і її нинішні учні. Школа дуже хороша, дуже хороші друзі, вчителі. Всі один одному допомагають, вчителі намагаються допомогти, щось підказати, чи щось пояснити, підтримати. Кожного дня, коли ідучи в школу, думаєш, що ось зайдеш в свій рідний клас, побачиш друзів, почнеться урок. Дуже хороша школа, я її дуже сильно люблю.
І учнівський, і педагогічний колектив 25-ї школи Тернополя запевняють, що цю унікальну родинну атмосферу заберуть з собою і в нову школу. От тільки коли це буде, поки невідомо.